стародавна українська вишивка мала певні символи. І вона зараз приймається не лише як елемент якогось декору, а дослідили, є такий дослідник український Василь Підгірняк, який зайнявся дослідженням цієї вишивки, і він розробив такий алфавіт вишитих імен. Тобто кожна буква з алфавіту є певною, відбивається візерунком. Закодувати у вишивці можна не лише імена, а й будь-яке слово. Кожна буква, наче ієрогліф, має свій візерунок. Ольга Бабчук вишиває імена на прикрасах – кулонах, сережках, запонках. Найчастіше такі популярні – Марія, Софія, Анастасія, Ірина. Ольга відзняла відео, щоб показати користувачам соцмереж, як кодує імена. Вона вірить, що кожен символ на вишивці, кожен хрестик, що лягає на полотно, має певне значення. Взагалі вважається, що ці закодовані імена є своєрідними оберегами для власників. Вона постійно вдосконалює свою майстерність, випробовує різні техніки – бразильську гладь, об'ємну вишивку. Ольга – піаністка, проте зараз повністю присвятила себе вишиванню. Мені дає натхнення і природа, я зараз живу за містом. Насправді, про натхнення я його черпаю з дуже багатьох речей. Найперше, я так для себе визначила, що натхнення, власне, від моєї роботи, від спілкування з людьми, бо саме так я себе проявляю і саме так проявляю свою творчість, що є в мені. Вишивальниця розповідає, ескізів для робіт не малює, а одразу втілює творчі ідеї на полотні. Найбільше у мене така квіткова тематика. Я люблю квіти, люблю їх відтворювати. У мене є багато таких відтворень. Мене просять відтворити, наприклад, якусь квітку, і я стараюся її максимально відтворити. Вишиття в одязі, взутті та прикрасах знову повертається у щоденний вжиток українців, каже майстриня. Складається думка, що якщо це вишиті прикраси, то це обов'язково має бути прикрасу під вишиванку, десь там на якесь таке свято, міроприємство, куди треба гарно одітися і там раз на якийсь там певний період вдіти. А я цю думку трошки по-іншому подаю. Я подаю це так, що просто будь-який щоденний образ можна прикрасити такою унікальною роботою, авторською.